Слава нації, шановні панство. Вам подобаються скандали? Ви б хотіли, щоб ваш е е життєвий рік чи новий рік розпочинався із скандалу? Слово скандал, до речі, грецького походження. Я чогось була впевнена, що латинізм і буквально означає пастка і спокуса. А якщо вже це слово етимологічно обкладати нашими значеннями, то це знаєте, що означає? Інцидент. Який отримав широке публічне розголошення, пов'язане із заявами про правопорушення, ганебні чи аморальні вчинки. До речі, що таке аморальний вчинок, насправді, навіть Конституційний суд не може дати визначення цьому, тому що поняття моралі змінюється залежно від доби, в якій ми з вами живемо. Те, що було аморальним в XVII столітті, є абсолютно моральним сьогодні. І те, що є моральним сьогодні, можливо, буде аморальним за років 50 і 100. Тобто, поняття моралі відносно. А мораль буквально означає звичай. Здається, також із грецької мови. Чому я вирішила поговорити про це? Тому що дуже часто поряд із моїм іменем ставлять ось цей грецизм, вживають, перепрошую, вживають цей грецизм скандал. І минає якийсь час і те, що колись називали скандалом, воно стає. Нормою поведінки. І виявляється, приписувані Ірині Фаріон скандали, це насправді руші розвитку українського суспільства. Тобто, виявляється, що я своїми ідеями і своєю поведінкою випереджаю час так на років щонайменше 20, а можливо, 40, а можливо, ще більше. Про що я? Я про те, що в засоб масової інформації абсолютно неадекватно називають те, що я роблю. Отже, проаналізуємо кілька таких речей. Перше, скандал у дитсадку. Це було в 2010 році, коли я прийшла до малесеньких чарівняток, зовсім не з метою читати їм лекцію з української мови, а з метою провести пресову конференцію в одному із залів дитячого садочка, тому що нам дозволили це зробити, і оголосити свою заяву, адресовану Януковичу, президентові тоді України, 2010 рік, який намагався московській мові надати статусу. Другої державної, але мене побачили вихователі у цьому дитячому садочку і запросили до діточок. Діточки тоді були дуже гарно одягнені, тому що було свято стрітання. І ось, коли я прийшла до тих діточок, то з чого починається знайомство з дітьми? З того, коли ти запитуєш, як ти називаєшся? Тобто це був абсолютний експромт. це було знайомство з маленькими українцями. І коли я запитала якусь дитинку, як ти називаєшся, і ця дитинка у вшиваній сорочечці сказала, що вона Міша, я була шокована. Тому що реально я до цього часу, поки не стала депутатом обласної ради, а потім Верховної Ради, не уявляла собі, що Михайла в Україні можна називати Мішою. Хоча би тому, що це груба лексична помилка. І коли я про це публічно сказала, наші недолугі засоби масової інформації і ще недолугіші політики назвали це як скандалом. І тодішній депутат Верховної Ради на прізвище Колісниченко, до речі, де він зараз? Він може воює в Збройних силах України? Він може робить для України якісь поважні справи. Тоді цей депутат намагався звинуватити Ірину Фаріон, знаєте в чому? В дискримінації дітей за мовною та національною ознакою. Ви знаєте, якщо б це робив тільки депутат Колісніченко, який зараз втік до Московії, тому що він став автором путінського мовного закону, а Ірина Фаріон цей мовний закон скасувала, саме з моєї ініціативи, це відбулося. Тобто, якщо б цьому депутатові Колісніченкові не допомагали. Нікчеми місцевого розливу, то, може, у нас не було б стільки біди. Знаєте, хто підтримав цього депутата Колісніченка в тому, аби відкрити кримінальне провадження щодо Ірини Форіон? Була у нас така партія з дуже гарною назвою: Українська народна партія. Тобто ця партія була серед ворогів України, які намагалися засудити Ірину Форіон за дискримінацію дітей, через те, що Ірина Форіон зауважила, що нема в українському антропоніміконі імен типу Федя, Стьопа, Ваня, Даша, Наташа. Що ми читаємо тепер? Боже, весь, весь Фейсбук. Просто кишиті всілякими новітніми редакторами, які розповідають нам, що не гоже Михайлика називати Мішою, що Петрик і тільки Петрик, а не П'етя, що Ванька і Ванюша – це однозначно московська ідентифікація. Я дуже тішуся. Що колишній скандал. Сьогодні став нормою, особливо в устах, добре розкручених за певні гранти так званих українських філологів, які щойно тепер прокинулися, і почали говорити те, на чому я наголосила абсолютно відрухово і спонтанно. У дитячому садочку Львова 2010 року дивно, що тоді кримінальної справи не відкрили. Правда? До речі, сьогодні на Дикій Московії проти мене відкрито два кримінальні провадження. А в Україні під час війни проти Ірини Фаріон відкрито чотири кримінальні провадження. Україна, як завжди, попереду у своїй ідеологічній відсталості. Отже, скандал вичерпано, правда? Це вже, по-моєму, навіть ну, абсолютно безголовим супротивникам української мови зрозуміло, що коли ти Альоша, то ти московит, а коли ти Олекса, то ти українець. Хоча б тому, що був Олекса Довбуш. До речі, цей фільм чи не найбільшу популярність здобув в Україні на відомому ресурсі. Далі є у нас такий хлоп. І який торгував свого часу пірамідками, розповідаючи людям, що з допомогою тих пірамідок вони можуть оздоровитися. І ми живемо в настільки неадекватному суспільстві, що знаходилися ті, які вірили тим пірамідкам цього псевдожурналіста, прізвище якого починається на букву Г. Я не можу його вимовити, бо мені доведеться тоді відразу йти чистити. Дезінфікувати санацію уст, робити так. От він назвав мене тоді агентом ФСБ. Що зробила Фаріон, щоб закрити рота цьому так званому псевдожурналісту з будівельною освітою або освітою від пірамідок? Фаріон пройшла поліграф. Він цей на букву Г не пройшов поліграфу. Скажіть, будь ласка, він воює зараз у Збройних силах України? Він, може, дуже поважно волонтерить. Мені здається, він наштампував немалу кількість дітей, які перебувають вже в абсолютно призовному віці. Можливо, хтось із його дітей воює. То що означав тоді ось цей скандал цього? Дуже слабовольного і слабосилого чоловіка на букву Г у стосунку до Ірини Фаріон. В що в цей скандал? То хто мав рацію? Хто пройшов поліграф? І хто насправді агент ФСБ? Отже, друга мильна бульбашка луснула, і війна це довела. Звісно, що тим, які піддаються на доведення. А не тим, яким довести нічого неможливо через відсутність, як кажуть в Галичині, оливи в голові. А ми їм і нічого не доводимо, ми просто робимо своє і констатуємо чиюсь дурість чи чиюсь мудрість. Далі крутимо педалі. Прочитала я нещодавно у Вікіпедії, на сторінці про мене, що якісь там футболісти, забули його прізвище, бо футбол мене ніколи не цікавив, що якийсь футболіст говорив московською мовою. І ми з Ларисою Ніцой, я не пам'ятаю прізвище його, і ми з Ларисою Ніцьо, Ніцой, цілком логічно цього журналіста, цього футболіста, який говорив московською мовою, назвали як московитом. Так? Бо якщо ти говориш польською мовою, то ти хто? Поляк. Якщо ти говориш німецькою мовою, то ти німець, правда? Коли ти говориш французькою мовою, то ти, напевно, француз. А якщо ти живеш в Україні і говориш московською мовою, то ти московит. Так працює логіка. І не треба цю логіку виводити на якісь лабіринти. Так працює логіка. Виявляється, що після того, коли ми з Ніцой так це ідентифікували, так проти нас було відкрито про це я вже навіть не знала. Кримінальне провадження за фактом образи тримайтеся за животи і регочіть довго, за фактом образи українських спортсменів. Я про це направду навіть і не знала. Виявляється, ми абіділі не якогось там футболіста, прізвище його не пам'ятаю, а я абіділа ще якусь легкоатлетку магучих за те, що вона. Під час війни фотографувалася з московською спортсменкою, яка одночасно служить у Збройних силах Дикої Московії. І, власне, через те, що ми зробили зауваження, а я, зокрема, їй проти мене було відкрито кримінальне провадження. Дивно, ніхто мене не покликав давати свідчення, ніхто не вникав в те, що я насправді говорила. Але обов'язково знайшовся хтось, який змусив. Управління поліції відповідні завести це до списку реєстрів до судового розслідування. Що ми кажемо сьогодні? Бо це було кілька років тому. Ну, ми стверджуємо відповідно до рішення конституційного суду від 14 липня 2021 року. Що в нас немає російськоязичного населення. В нас є або українці, або московити. А поняття рускоязичного населення не підлягає жодному юридичному захистові. Тобто, це рішення Конституційного суду ще один скандал, який вщух, і влігся, і луснув, як мильна бульбашка. Далі крутимо педалі. Російськомовні військовики не є українці, сказала Фаріон. І знову розкрутила скандал, така собі журналістка на прізвищі починається на букву С. І на цій основі відкрито проти Фаріон щонайменше чотири кримінальні провадження, бо ще й припаяли якогось розп'ятого мальчика в Криму, начебто, я його здала. Е, Московський ФСБ через те, що оприлюднила його допис, адресований мені. Чо ж ти мені пишеш, якщо ти не хочеш, щоб твій мудрий допис, крім мене, про... прочитала уся країна? Чим це все, шановне панство, завершилося? Завершилося це тим, що мене звільнили з Львівської політехніки за так званий аморальний проступок. Але... Надцікава річ. Звісно, я звернулася до суду, аби оскаржити моє абсолютно незаконне і політично замовне звільнення. І що я отримала? Я скерувала позов до відповідного суду. Сторона, яка звільнила мене, а саме Львівська політехніка, мала два тижні для того, щоб на мій позов скерувати свій, даруйте задурний термін. Відзив. Минуло 15 днів 17, 20 і ще більше. І до цього часу львівська політехніка жодної відповіді на мій позов не надала. Чому? Бо нема що надати на мій позов, нема чим карту бити, нема що контр аргументувати. Так падає ниць ще один скандал. Інспірований цією нікчемною владою перед силою вільних і самодостатніх людей. Тому, шановне панство, пам'ятаєте свого часу Монтескє казав про бурю в склянці води. Так от, всі ці скандали, які мені шиють, рано чи пізно стають аксіоматичними моделями поведінки. Я вам бажаю сили, натхнення і віри в те, що правда. Перемагає завжди, а скандали розчиняються, як розчиняються ті нікчемні люди у нашій історії, які їх створюють, а нам своє робити: здобувати, перемагати і утверджуватись.